трішки заспана, просто 3:30 ранка. Ну все, я приїхала, я в Ніці. Ой, тут дуже атмосферно. Так, дівчата, я в Ніці, я вже сказала. І зараз для того, щоб наше відео було таке, знаєте, трішки інформативне, трішки корисне, я покажу вам капсулу, яку я зібрала і помістила просто в цю сумку. Це треба було бачити, як я в цьому лоукості її везла і трясла, щоб мене не перевіряли. От, ну, по-перше, у нас сьогодні інший формат відео. Я знімаю не в горизонталки, а в вертикальки для Ютубу. Чесно кажучи, я просто не можу розірватися між Інстаграмом і Ютубом і завжди знімаю, дублюю кадри в такому форматі. Сподіваюся, що відео на Ютубі будуть частіше виходити. І сподіваюся, що цей формат дійсно зайде і мені буде він теж приємний. Бо я все ж таки по класиці. Я горизонталочка для Ютуб, великий екран і так далі. Яка особливість? Зараз я в Ніці і через тиждень я буду в Парижі. Так просто співпало. В Ніці ми зустрічаємося з дівчатами, це буде всього лиш там 2,5 дні. І я планувала, дуже довго ми планували цю поїздку, і слава Богу, все склалося, і ми сьогодні зустрічаємося. Чекаємо інших подружок, а зараз поки я розпаковую свій гардероб. І через тиждень мене запросили в Париж. Теж не могла відмовитись, була там я дуже давно, але це дуже атмосферне місто. Тому буду показувати, можливо, і в цьому відео, або в слідуючому. Я думаю, що в слідуючому відео я все ж таки Париж додам. Париж, він особливий, його треба в слідуючому відео. Тож, зараз поки анонсую 2 відео, в яких я буду показувати, що, з чим, як, де. Почну я з сумочки Yves Saint Laurent. Тут у нас окуляри, тут у нас вся моя косметика. Ну, не вся, а те, що найбільше я використовую. Наприклад, кушон, тіні і потім всякі різні такі дуже цікаві штучки від Charlotte Tilbury. Праймер, хайлайтер, румяна. Це те, що дійсно мало займає місця і дуже сильно допомагає в макіяжі. Зараз я буду це наносити. І окрема корзиночка з аксесуарами. От, і основне це ця сумка. Пакет з білизною, із сухим шампунем. І ось такий маленький пакет, там де мініатюрки, я поналивала свої шампуні, кондиціонери, креми і так далі. Далі ось ця сумка. Почну з взуття. Із взуття я взяла тільки лоуфери і взяла ось ці ботильйони. Вони дуже класно виглядають на ніжці і насправді дуже удобні. Будуть підходити під всі мої інші образи. Так, обов'язково піжамка. Та піжамка, яку можна одягати з перлами, бо ми будемо з дівчатками теж пити вино вдома в піжамах. Тому ось така. Дуже люблю її, обожнюю, фешн, чорна з білим піжама. Так, і моя, насправді, капсула. Треба сказати, що я приїхала ось так. Це біла спідничка, чорна кофточка і колготки з носками. Також у мене тут великий такий об'ємний піджак і маленький з укороченим рукавом 3/4 гусина лапка піджак. І шарф. Це для того, щоб зігрітися. Далі в мене шкіряні брючки. Ла-ла-ла. До них в мене декілька светрів і кофточок. Це ось такий боді з голою спиною. І ось така ковтинка, яка спускається на плечі. Це боді. Боді, який спускається на плечі. Також на всяк випадок я взяла теплий светр.
Для того, щоб якщо похолодає, бо тут погода міняється, може бути дощ, може дощити. Він дуже теплий, до речі. І ось цей светр, він теж теплий, він з альпаки. І якщо ви знаєте, в Ніці є карнавал. Зараз в цей час проходить карнавал. Тож ми будемо з дівчатками виходити в світ. Я вирішила взяти цю сукню, бо вона дуже крута, вона не мнеться. До неї я взяла рукавички і до неї буде якийсь піджак. Також я до неї взяла чорну пов'язку або ось такий обруч. Побачимо. І ще ось такі брючки. Я, в принципі, планувала в них просто гуляти по Ніці, поєднуючи просто з чорним піджаком. В принципі, все. Насправді збір був дуже цікавим і особливим, тому що 2 поїздки – Париж і Ніца, і це Франція, і той самий вайб, той самий стиль, ну, схожий стиль. І мені хотілося чогось такого особливого в парижському стилі. Ось, наприклад, тут морячка в мене до Ніци, до моря йде. От я дуже довго розбирала свої гардероби, дивилася, що мені взяти, що залишити. І це ж всього лиш на 2,5 дня, із яких там точно півдня забере дорога, і хотілося прям щось такого особливого. Тому взяла ось цю капсулу, і в Парижі буде також інша капсула, там буде трішечки, вона була яскравіша, там буде більше червоного, більше гусиної лапки, але вона також уже майже зібрана, тому поділюся нею теж. А з цих, як ви бачите, речей небагато, але цього буде достатньо для того, щоб зробити багато образів. Я думаю, що так на цій базі я могла б і тиждень прожити, щонайменше, це точно. Постараюся це все переміряти, постараюся вам показати образи і мій збір, який буде тут у мене на протязі моєї подорожі. І також, звичайно, будуть гарні види Ніци, буде море, будуть мушлі і ігристи, я сподіваюся. Бо ми дуже довго, насправді дуже довго з дівчатами планували цю зустріч. Ми з Наталі йдемо снідати на сніданок. Мені здається, можна було в 3 ночі встати ради такого шикарного сніданочку. Скільки в нас зараз? У нас зараз 11 годин. В 11 годин ми вже встигли прогулятися, сходити на базар. Я розпакувала речі, зняла невеличку вам капсулу, накрасилися, вдягнулися. Коротше, просто життя бурлить. Ну, тут атмосфера шикарна, я просто обожнюю таке. Я просто ось таке, різні балкончики, там далі море. Я таке обожнюю. Да. Неперевершено. Боже, цей круасан. Арома. Боже, воно шоколадом пахне. Cheers. Ну, звісно, не ігристе, ну, ранок, як... А все, ця красотка біжить! Браво! Пока! Монако. Ось такий неймовірний вид. Дуже гарно, дуже непогана погода. Ми попали в відсутність дощу, і це вже велика вдача. Ось так собі просто живуть люди, насолоджуються. Тут насправді дуже сильно дорога земля. І будують будиночки буквально на кожному міліметрі.
один на один буквально набудовують домівочку на домівочку. Але тут є дуже затишні міста. І зараз якраз немає людей, не сезон. Ну, просто ось такі тераски видові. І виглядає це все неймовірно гарно. О, клас. Every curve, every touch, mine. Greedy thoughts on my mind. Stopping time when we dance real slow. Another night, I don't wanna let go. Every kiss, double-edged blade. But I'm done playing it safe. Say I don't really wanna cry for you, but maybe I do. А в тому річ, що ми з тобою різні. Ще раз. Що це журання, боротьба, розчарування і журба. Wow! Can I take a photo? Yeah, photo. Oh, great! Yummy. Yummy! Yes. Great. Oh, it's here. Oh! Wow! Wow. Wow! Wow. I never seen how it do this. Okay, so it's delicious, yeah? Uh-huh. On mange que ça. Uh-huh, yeah. Great. Thank you. Je suis Добрий раночок. І я тут вся з круасанами. У нас сніданочок просто неймовірно. Французькі круасани, кава, десерт якийсь спеціальний. Ну, що саме головніше, у нас вид же ж тут. Там водоспад. Ой, водоспад. Ну і вся стара Франція. Ніцца. Та людина, яка не їсть вуглеводи і не їсть молочне зараз. Типу на тимчасовій дієті. Сьогодні може. Сьогодні обов'язково. Я за нього забула зранку. Я поснідала, залишила дівчат і біжу зараз в вінтажку. Ми там вчора проходили, і я бачила вінтажний магазин. І ви ж знаєте, це для мене пріоритет. Плюс я вам щось зніму, покажу, можливо, щось куплю. Насправді, треба сказати, що вечір вчора був просто феєричний. Ми настільки були раді побачити одне одного, ми настільки були закохані в цей момент, бо у всіх же діти, у всіх сім'ї, у всіх проблеми, війна в голові. Ну, коротше, і це було настільки феєрично. Ми їздили по різним містам. Тут просто, якщо біля Ніцци, і Кани, і Монако, і моєї подружки чоловік француз, він знає ці місця, він нам все розповів. І ми дівчатами зібралися і поїхали по всім цим місцям. Співали пісні, слухали українські, слухали Окана Ельзи. Ой, зараз момент. Слухали українські пісні, співали Окана Ельзи. Це просто було феєрично. Одна з наших подружок на машині. І це дійсно дуже сильно полегшило життя. А сьогодні у мене зараз буде
Ну, слухайте. French speak і ці атмосферні вуличні звуки. Я зараз ось так виглядаю, на мене насправді всі дивляться, і туристи, і французи. Французи мені взагалі махають. У мене, мабуть, що якась схожа, ну, стиль, і взагалі я для них як з кіно, моя подруга каже. От. Суть в тому, що в мене зараз буде зйомка. Я взяла з собою велику ще сумку, де буду один образ треба буде поміняти. І я тому вдягнула знову цю шапочку, і сьогодні я в спідничці і в гольфах. Щось там пробувала вам записати. Сподіваюся, що щось вийшло і видно там, бо не завжди є час настроїти світло, правильно камеру і так далі. От, тож я в лоуферах, в таких от коротких гольфах, в спідничці, в піджаку, змінила аксесуари. От, і буде ще в мене один теж чорно-білий. Ну, коротше, чорно-білий образ в мене якось так, воно чорний, білий, червоний в цьому сезоні. І воно так якось пов'язано з Францією, що в мене буде дуже багато поїздок у Францію. Ви розумієте, як це все на слух звучить. Так, у мене буде 3 поїздки в Францію, і я просто дуже сильно захоплена цим поєднанням 3 кольорів і цієї атмосфери. Тому мені йде прямо взагалі як по маслу. Плюс аксесуар цей підібрався дуже класний, це український бренд Фурт. Дуже така модна, стильна штука. Я дуже рада, що мені мама привезла, і я її вчасно замовила. І тепер в мене є що додати. Так, наш вінтажний магазин. Ось так от він називається. Дивіться, я підходжу, просто я обожнюю ці зеркала. Прямо на вулиці зеркало. Ну і тут дуже крутий асортимент, насправді. Браслет Селін, я вже бачу, бачите? Потім це вже, мабуть, що якийсь Ів Сен Лоран чи Шанель. Якась Дольче Габбана, мабуть, блузка, шикарне кольє. Ну, коротше, тут багато всього. Зараз я заходжу, Шанель, сережки. Ціни, мабуть, що тут буде трішки завищені. Є столики. Якщо ви сильно втомилися від шопінгу вінтажного, можете зайти, вийти і посидіть. Вау, вау, вау. Бонжур! Оу, єс. Єс. Так, ну все. На тому, мабуть, камера виключається. Я трішечки тут пошоплюсь. So beautiful. So beautiful. 50 євро. Ну, дівчатки, це ж щастя. Клас. 17 years. It's like Selena. Це теж дуже класна сумка, насправді. 1800. Тут ще один поверх. Коротше, дівчата, я, мабуть, тут надовго. Ну, дуже багато речей, і мені здається, ціна досить, як для Франції, приємна і дуже багато всього. Але мистецтво коштує грошей. Друзі, сьогодні в Ніці фестиваль. Кожного року тут проходить такий величезний фестиваль. Не знаю, це якісь тут і китайські, і індійські вайби, і може якісь тайські. Але якесь буде тут шествіє. Поперекривали всі вулиці, ми не можемо навіть спуститися до моря. Дуже довго вже йдемо, гуляємо. Після тих всіх вінтажних моїх, звісно, штук. От. Але ж море ви вже бачите, дивіться. Можливо, сьогодні вечором ми знову ж таки відмовимо нашу вечірку в піжамах і в перлах і попремося на якийсь фестиваль. Ну, бо дуже так заманчиво виглядає. Коли там фотографуєшся, я себе знімаю.
Vite ensemble, j'ai le peur. C'est qu'on veut que je sois. Vite ensemble, j'ai le peur. Je suis. Je suis. Боже, як швидко плине час. Ми зробили фотосесію, ми прогулялись по магазинам. Зайшли ще в один вінтажний магазин. І зараз прийшли отут дуже таке класне місце. Мій образ, другий образ. Ви можете бачити його на фотосесії. Я просто гуляла по всьому місту. Неймовірні емоції. Зараз прийшли таке місце, де вибрати. Так, мерсі. І вуаля! Коротше, і оце таке щастя тут. Можете бачити ціни. 20 євро, 20-40. Ну, коротше, в залежності від ті ще якісь штучки теж. Коротше, різні варіанти. Зараз ми хочемо скуштувати якісь одні з них з дівчатами і можливо, ще якісь там креветки. Дуже атмосферно. Але сьогодні вже прохолодно ввечері, тож ми будемо в ось такому ресторанчику всередині. І зеркала. Дуже атмосферно, дуже просто, нічого помпезного і, в принципі, непогані. Друзі, ми на фестивалі. Тут дуже багато людей. Погода начебто теж нормальна, бо був дощ. І зараз просто вітер. Там море, тут пальми, там музика і фестиваль. І тут мої дівки. Музика буквально дитинство, насправді. Я в школу ходила і ми це танцювали. Я в невеличкому восторгі від цього всього. Пальми світяться, щось тут в небі літає. Всякі дівчатка в небі літають. Ось це вона. Ну, коротше, прикольно. Від 7 євро квитки і просто реально дуже прикольно. В Ніці проходить фестиваль 3 неділі. Сьогодні дощ. І всі мої теплі речі пригодились. Тому що я вдягнула і гольф, і шарф, і одне пальто, і інше. І навіть колготки під штани. А штани шкіряні, тому я можу дуже довго гуляти під дощем. Особливо, якщо в мене є парасолька. Але Ніцца дуже гарна під час дощу. Мало людей.
І це так якось море, пальми, дощ, нікого немає. Це так якось атмосферно. І в мене навіть був шанс поїхати зранку з дівчатками в аеропорт разом. І я кажу, ні, я трошки прогуляюся. І ви знаєте, це прям був правильний вихід. Бо ці ще пару годинок тут просто прогулятися дуже класно. Дуже класно. Я просто стала отут і стою і дивлюся. Вдягнулася в теплий шарф, сходила в магазин, купила сир додому. Хліб смачнющий. Ну, не багет, але теж смачний. І не можу себе заставити піти на потяг, їхати до аеропорту. Просто стою і насолоджуюся. Всім, дощем, пальмами, цими їхніми балкончиками, цими їхніми кафешечками, стільчиками. От там фонтанчик. Люди ходять. Всі такі смішні. Хотіла крепи поїсти, а вони тільки з 12 кухні відкривають. Тож вирішила стояти і дивитися. Прикольно. Дуже прикольно. Змінити картинку, а особливо на особливу картинку. Дуже класно. Next stop,